Шевченківська декада. УЗОШ номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка. Активно проводять літературні заходи. Учні 9 класів навчального закладу виступили в ролі екскурсоводів для першачків. Зразкові шевченкіанці розповіли малечі про вражаючі деталі біографії видатної постаті української літератури. Діти декламували вірші та запам'ятовували найцікавіші подробиці з життя відомого автора. Любив малювати там також от таких казахських хлопчиків. Це два приклади такі. Також в 1861 році він дістав диплом, що він є заслуженим академіком-гравером. З 5 класу діти активно знайомляться із біографією Тараса Шевченка, а 9-класники вивчають творчість видатного письменника. Мене найбільше вразило з його біографії те, що йому заборонили писати протягом 10 років, але він все ж таки почав і записував їх у захалявні книжечки, ховав в чоботи. Тому це найбільше мене вразило. Він продовжував писати і не зупинявся ніколи. Згадував свою батьківщину, згадував свій край, свою сім'ю. Кімната музей – серце школи. Тут речі, просякнуті історією життя Кобзаря, зібрані спільними зусиллями батьків, учнів та працівниками закладу. Ось ви можете побачити портрет Шевченка з цукру. Також ви можете побачити заповіт, який виготовлений з соленого тіста нашою мамою, нашої колеги Шин Катерини. Протягом Шевченківської декади у школі щороку організовують низку культурних заходів. Зокрема, книжкові виставки у читальному залі бібліотеки закладу, конкурс стінівок та ілюстрацій до творів поета, Шевченкові твори очима дітей, літературний квест, конкурс юних читців-декламаторів, мистецька імпреза, розп'ятий за Україну. Та на цьому список не вгасає. У нас стало традицією запрошувати письменників. У нас вже був і Гаврош, був і Густі, був Володимир Рожко. Зараз у нас зустріч 12-го числа з Іваном Ситарем. Це заслужений вчитель України, який вперше зробив, я вважаю, неоціненне для нас, закарпатців, він переклав на 158-му мову Шевченкові твори. З 2012 року при Мукачівській ЗОШ номер 2 імені Тараса Шевченка працює літературна студія «Джерельце». Талановита молодь школи, яка вже випробовує поетичне перо, активно подає твори для публікацій у шкільний альманах. Наразі видали вже 7 збірок. У нас щороку, особливо до шевченківських днів, виходять такі альманахи. Редактором і художнім оформлюючим я є сама, а дітки пишуть свої власні твори. Вони пишуть їх про Шевченка, пишуть про Україну, все, що є в них на душі, все, що вони хочуть вилити на папір. Оці маленькі перлинки ми збираємо, ось у такі альманахи, і видаємо такими збірничками. Школа досить сучасна. Поетичні твори Тараса Шевченка діти декламують на камеру гаджетів. Ці відео опублікують на сторінці навчального закладу у Фейсбуці.